Dat is normaal, is er nog niet. Dat is normaal, nee, normaal niet. Het is niet dat posten met ons dat komen. Каже Ніча, я не знаю. Без сети, коли мамі прийти, знаєш, я би мріти уста. Не, ми тобі сумнувши у фальцю. І зачі, чи що дав де шабану. Я дочекам. І зачі, чи що дав де шабану. А видите, ми де ці до нас ступаш. Нас не лічу над женами. Ти мені прийти, да? Не мій да мі прийти, бре. Не мій да мі прийти. Не мій да мі прийти, бре, лише. Не мій да мі прийти, лише. Пульні тебе курець, лише, знаєш? І мені тебе не мій прийти. І мені ваших хвилин. Я сам прошлий пут, ти знаєш, збок своєї реакції, да не б я нещо у радіо, чи щоб чоловік се покаже. Ne znam što sam upošao tebe, bre. Puni mi te kurac. Ne mogu da me spominješ više, bre. Jedini te pomaga, a ti padala u njega Kološu. Ja sam dva sada jedinja kada dođe iz bolnice kad njemu nije bilo dobro. Nemoj da me spominješ. Kad njemu nije bilo dobro. Nemoj da me spominješ. Nemoj da me spominješ. Nemoj da me spominješ, bre, alo. Nemoj da me spominješ. Spominješ ti se svaki dan. Ne, molim, ljubav.